Привіт! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і тільки вдумайтесь, Код Всесвіту. Ми не мали права не зняти випуск про теорію симуляції. Я думаю, що кожен, хто дивився легендарну матрицю, задумувався, чи це можливо. Коли я вперше побачив першу частину, мій дитячий мозок так і не зміг виконати це питання з голови. Особисто я думаю, що це дуже навіть ймовірно, навіть більше. Це може пояснити дуже багато. Навіть Ілон, вже не CEO Твіттера Маск, свято вірить, що ми живемо в симуляції. І так, я дивився четвертий фільм, але мій мозок намагається про то забути, тому не нагадуйте. Взагалі ми плануємо зняти серію відео на цю тему, тому якщо вам цікаво, то дайте знати вподобайкою та коментарем. Мені як програмісту ця тема дуже близька, тому го розкодовувати! Для початку розберемось із самим поняттям. Симуляція – це метод, що використовується для моделювання реального процесу, системи або середовища, використовуючи математичні та логічні моделі. Симуляція використовується в широкому спектрі наукових та промислових дисциплін, таких як фізика, хімія, біологія, економіка, медицина, інженерія і, звісно ж, відеоігри. У відеоіграх ми застосовуємо симуляцію для створення реалістичних середовищ. Вони можуть моделювати все – від фізичних законів, які керують рухом персонажів, до складних поведінкових моделей для неігрових персонажів. Досить часто вчені моделюють фізичні процеси, такі як погода, течія річок або космічні польоти. Штучний інтелект – це також симуляція, але вже робота людського мозку. До речі, не така й погана, оскільки алгоритми вміють навчатись, обробляти інформацію та приймати рішення на основі доступної інформації. Окрім того, Ітан Молік з Пенсільванського університету наводить ще одну спільну рису штучного інтелекту та людського мозку. Це додумування фактів, щоб задовільнити запит. Він порівнює ChatGPT зі стажером, який намагається догодити босу, деколи навіть прибріхуючи. Ми про нього постійно говоримо. ChatGPT. Незважаючи на всі недоліки, які має зараз штучний інтелект, я переконаний, що рано чи пізно нам вдасться створити сильний штучний інтелект, оскільки ми тільки розпочали дослідження у цьому напрямку, а світ вже змінився. What kind of strange and wonderful question is that? До речі, якщо бажаєте дізнатись різницю між слабким та сильним штучним інтелектом, подивіться наше відео на цю тему. Ще одним типом симуляції є віртуальна реальність, яка зараз активно розвивається завдяки інвестиціям технологічних гігантів, які намагаються у VR перенести все, що можливо та неможливо, навіть відчуття дотику. Саме цей тип симуляції поки найближчий до того, що був у матриці. Проте для справжньої матриці нам ще потрібно як мінімум винайти спосіб створити суперреалістичну симуляцію на рівні молекул, щоб повністю відтворити фізичні процеси, що відбуваються в реальному світі. Це є поки неможливим, оскільки у наших знаннях ще є прогалини, такі як розуміння поведінки частинок на квантовому рівні. Іншою проблемою є симуляція свідомості, що є відтворенням людської. Теоретично, це означало б створення точної копії людського мозку в цифровому форматі, що наблизило б нас до безсмертя. Проте тут є також великі пробіли у розумінні роботи мозку людини. Ну а граалом симуляції, де, можливо, ми і знаходимось, є симуляція цілого Всесвіту, де ми можемо моделювати всі аспекти Всесвіту від мікроскопічних до космічних масштабів. Проте для цього ми маємо повністю розуміти, як влаштований Всесвіт, і я вже мовчу про колосальні обчислювальні потужності, які нам потрібні будуть для всіх цих симуляцій. Відносно недавно, близько 100 років тому, ми розпочали еру комп'ютерів. Цей час невеликий, порівняно з тривалістю існування нашого виду, і ніщо в порівнянні з віком Всесвіту. Втім, ми вже досягли величезних успіхів в обчислювальних технологіях.
Закон Мура, який стверджує, що кількість транзисторів на інтегральному чипі подвоюється приблизно кожні 2 роки, надає нам певне уявлення про майбутнє. Якщо цей тренд збережеться, через 100 років процесори стануть у більш ніж квадрильйон разів потужнішими. Кому цікаво, то точна цифра така. Але озвучувати в голос її не буду. Тому постає питання, скільки часу пройде перед тим, як ми зможемо створити модель цілої сонячної системи, галактики або навіть всього Всесвіту, заповненого живими істотами? Припускаючи, що комп'ютерна система має відповідні обчислювальні структури і процеси для моделювання людського мозку і свідомості. Відповідь проста. Це займе деякий час, а отже сингулярність неминуча. Заради справедливості варто зазначити, що хоч закон Мура ще працює, проте він починає стикатись з певними фізичними обмеженнями, такими як атомні розміри та теплові обмеження. Незважаючи на це, обчислювальні потужності продовжують зростати через інновації в архітектурі комп'ютерів та оптимізації програмного забезпечення. І ми навіть уявити собі не можемо, до яких інновацій може призвести винахід квантового комп'ютера. От ми вже впритул підійшли до самої теорії, яку сформував Ганс Моравек, який відомий своїми працями зі штучного інтелекту та робототехніки. А шведський філософ і професор в Оксфордському університеті Нік Бостром доповнив. Основна ідея зводиться до того, що тільки щось одне з цих тверджень правильне. Ми не зможемо досягнути стадії постлюдини, тобто стадії, коли у нас будуть технології достатні для створення детальних симуляцій свідомості. Можливо, ми зникнемо як вид до цього моменту, або ж це взагалі неможливо з причин допоки невідомих. Постлюдська цивілізація не захоче симулювати свідомість. Не смішіть мене, особисто я вважаю це малоймовірним. Ми живемо в симуляції. Мені останній пункт здається найбільш вірогідним. Якщо можливо симулювати Всесвіт живими істотами у ньому, то це вже 100% траплялось раніше. І ми вже живемо у матриці. Звісно, якщо ми не перша технологічно розвинута цивілізація у Всесвіті, в чому я також дуже сумніваюсь, масштаби того, що ми бачимо, занадто великі. А якщо ви запитаєте мене, якою мовою написаний наш Всесвіт, то, як на мене, це математика. Бо, як неодноразово казав, це саме те, за допомогою чого ми можемо описати будь-яке явище. Тому подивіться наш випуск про те, що входить у поняття математики. Чому я вірю в теорію симуляції? На це є ціла низка причин, які я називав. Проте константи у цьому списку number one. Будь-який джуніор-програміст скаже вам, що комп'ютерна програма неможлива без змінних та констант. От якраз наявність останніх мене найбільше переконує в тому, що ми живемо в матриці. Так що ж такого у константах? По-перше, вони є певними правилами гри для нашого Всесвіту. Вони диктують, як відбуваються фізичні процеси, а їхня незмінність може бути ознакою того, що вони були встановлені на початку симуляції. По-друге, ніхто зі вчених не може пояснити, чому константи є саме такими. Але більшість з них переконані, що якби швидкість світла, стала планка або гравітаційна константа хоча б трошки були іншими, то існування життя у цьому всесвіті було б неможливим. Тому це більше схоже на дуже ретельно підібрані параметри, які були створені для того, щоб наш всесвіт був придатним для життя. Цікавим є те, що якщо припустити, що ми живемо в симуляції, то також досить легко пояснити деякі з паранормальних явищ. Наприклад, привидів чи полтергейстів. Це пояснюється як збої в коді симуляції, внаслідок чого виникають тимчасові або постійні аномалії об'єктів, які не повинні існувати. Ну хто з програмістів не гівнокодив? Давайте будемо відверті. Тим самим можна і пояснити ефект Мандели. Якщо хтось не знає, то це явище, при якому велика група людей помічає, що певна подія або деталь у спільному спогаді відрізняється від того, як вона насправді записана в історичних документах або інших джерелах. Це явище назване на честь Нельсона Мандели, так як багато людей помилилося, вважаючи, що він помер у в'язниці у 1980-х. Хоча насправді він помер в 2013 році після тривалого президентства у Південній Африці. Є багато прикладів цього ефекту.
Навіть я сам став свідком певного збою у матриці. Ану, Олди, згадайте, як виглядав хвостик Пікачу? Або тіпочка з пачки Прінглс? Я довгий час був переконаний, що хвіст Пікачу на кінчику чорний, а тіпочок носить сомбреро. Напишіть в коментарях, якщо вам також так здавалось. Також можна пояснити перечуття або пророцтво. Якщо ми живемо в симуляції, то можливо, час може бути програмованим або маніпульованим. Отже, перечуття можуть бути результатом передбачуваного програмування, що дозволяє особі отримувати інформацію перед тим, як вона відбудеться в симуляції. Але найцікавіше питання. Так що ж нас чекає після червоної таблетки? Хто нас створив? У фільмі це були розумні роботи, які в свою чергу були створені людьми. Як на мене, це повна маячня. Люди занадто зациклені на собі коханих. Ми обмежені своїми 5 почуттями, лінійному сприйняттю часу та трьохвимірному світі. Ми мислимо занадто вузько. Той всесвіт не обов'язково має бути тривимірним. На мою думку, це щось абсолютно інше. І скоріше за все, наше існування поза матрицею просто неможливе. До того ж, наш всесвіт міг би бути змодульований зовсім не заради життя, а з інших причин. А ми просто випадковість на цій маленькій цяці у безмежних просторах всесвіту. Ми бах! Можливо. Якщо наш світ – це гра, то ми в ній мочимо р**ку. Хтось власноруч, хтось донатом. Багато битв уже виграно, але скільки їх ще потрібно, щоб виграти війну? Не знає, мабуть, навіть пан Буданов. Тому давайте не зупинятись. Уже такий довгий шлях пройдено. Перемога неминуча. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Дякуємо вам. Дякую, що додивились дотепер. Пишіть в коментарях, чи вірите ви в теорію симуляції. Ставте вподобайку цьому відео. Дивіться наші попередні випуски. А серед тих, хто поширить це відео у себе в сторіс та тегне мене, ми розіграємо ось таку футболку з рибою та питанням «Нандеска?». Тобто «Шо?». До речі, мій інстаграм та інші соціальні мережі можна знайти за цим QR-кодом. А я традиційно дякую усім причетним до створення цього каналу. Вовчику за продакшн, Хомячунці за редактуру та операторську роботу, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами, Арчі та барбершопу Хілман за укладочку, ну і Кокосу, бо він наш улюблений пес. Майонез. Побачимось! Ми бах! Кажи це! Ну кажу! Ми живемо в симуляції. Так. Спарк 3. Тим самим. Ні, так на рожу. Тим самим. Ні. Ні, ну я не знаю. Тим самим. Ну. Ну по тексту, ми з цим не раз. З цими руками. По-друге. Кінець, що гівно кодив.